зайдеш до мене. Все, пішло. Включай відео. Хто включає відео? В зумі. А, я так, щоб було видно. Це пішла трансляція. О! О, Привіт. Трохи сліпить насправді, бо якість, ну, камера... Перейменуй аккаунт, воно все одно на всю сторінку пише Микола Крупей. А де? Де ти? А як я можу перейменувати аккаунт? Скажи мені. Себе перейменуй в зумі. Перейменуй. А, в Zoom? Так. Бачиш, все одно не показує. А чому не показує досить? О, ти з'явився. Все, погнали. Всім привіт, всім привіт. Може, трошки пояснимо, взагалі, що тут відбувається. та я теж Ви зараз бачите не розумію. нашу трансляцію репетиції. Трансляцію репетиції. Ми готуємось до Андрія. Так? Всі, напевно, знають. До мене готують. Так, до Андрія готуємось. Микола, Лев і Андрій. Так, не можна цього говорити. Ми собі сядемо і зараз поспіваємо. Можете акапельно щось заспівати поки. Акапельно щось заспівати. Та без питань, ми Ну, ж давай, такі, пробуємо. ми ж ті акапелісти. Просто, потім, якби не буде прем'єра, тепер щось не заспіваємо. Давай щось таке, я не знаю. Голосніше, не соромтеся. Постав посередині. Ми голосно співаємо. Сподіваюсь, нас хтось бачить. А там десь має писати, скільки нас бачать? Чи ні? До речі, то треба постарайтесь не шародіти, бо все чути, що ви шародіте. Ага, ми не шарудимо. Нам дуже важливо не шарудіти. Так. Я собі потім такі візьму коврик, постелю, тобто, щоб ці всі шеньки, бо воно буде дуже товкти. Мені треба буде тут крісло, поставити кріселко. Добре, що ще? Яку ми пісню заспіваємо? Час радости. Не соромтеся. Це Микола. нічого немає. Стрім і стрім. Стрім та й стрім. А давай вінчую вам. Чи то треба з Андрієм? Що ми можемо акапельно співати? Алілую там. Алілуя. Може щось... Нащо нам акапельно співати? Потестувати, тобто, Ну давай, зараз Радоска веселоста. Ну що там прем'єра, буде, не буде. А ну. то вже пісня зрозуміла. Давай. Ну пояснюю. Перше співаю я. Ти співаєш, але хто візьме? А ти хочеш акцент, але воно буде дуже шумно, насправді. Ну, а ти спробуй тихіше. Гарна пропозиція. Мені подобається пропозиція. Він гарні пропозиції дає. Давай, спробуй потихше, але так як ми домовлялися. Ну давай. Час радости, веселости, світу настав нині. Же Бог вічний, безконечний, народився з діви. Віси Вифлеємі, по яслах на сіні, лежить малой пахолятко на земні. В місті Вифлеємі, по яслах на сіні, лежить малой пахолятко на земні. Спасителю, свідку милий, пане наш коханий, з чистої діви народжений, світу пожаданий. Пане наш, царю наш, склонься к нам, яко пан, та ліпшої щасливости даш ти ж нам. Пане наш, царю наш, склонься к нам, яко пан, та ліпшої щасливости дай ти ж нам. Тож ми teraz грішні люди з радостям чекали, суд ангели, суд веселий, що нам звістували. А притом стрясаймо і всіся весельмо, а колядку немовлятку співаймо. А притом стрясаймо і всіся весельмо, а колядку немовлятку співаймо. Час радости, веселости, світу настав нині. Же Бог вічний, безконечний, народився з діви. В місті Вифлеємі, по яслах на сіні. Пахолятко на землі. В місті Вифлеємі, по яслах на сіні, лежить малой пахолятко на землі. Давай тепер ми зараз заспіваємо, ти послухаєш, як гітара чути. А, та без питань. Я мікрофон. Я буду в ролі звукорежисера. Ну, давай зіксую вам. Попередньо добре чути.
Але де будемо. Там-тарам-там-там-там. Ну, виживано. Сталася нам велика новина, діва чиста породила сина, той короні ангельської, той чистоті панівської. Той хвили, той хвили, той хвили, той хвили, віншую вам господарю мир, ще присява малички роди, ще вечерцю поскали, а ви здраві достали. Той хвили, той хвили, гей, той хвили, той хвили, віншую вам господарю мир, ще присява малички роди, перенюші сховайте, а позаді нам дайте. Той хвили, гей, той хвили, віншую вам вигарні дівочки, то все мали на главах віночки, то все мужі достали, з ними зями достали. Той хвили, той хвили, той хвили, той хвили. От мені сподобалося цей перший, що ми почали так повільно, а потім пішли на. А можу додати глухар голосніше, як це? Дивися, можна додати голосніше, єдине питання. Бачиш, я переніс мікрофон, і тоді тебе стало добре чути. Ні, я можу додати. Не треба переносити. Так? Можу додати. Тоді Я можу голосніше додати. давай. Бо Я можу додати Ну, так. давай зараз тоді, давай просто заграй сам. Ні, ти можеш голос, щоб було чути, чи я вас Ну, говорю. власне, Давай заграй сам просто, щоб зрозуміло було. Тут якби не тут ще не зрозуміло. Слухай. Давай. Нормально, єдине питання, треба поставити мікрофон, але щось таке, Рішення? підвищення раз, а потім щось таке м'якеньке, тобто, щоб воно не шуміло. Коли я почав що переносити, я дуже хорошо. Так нормально, супер, класно. Що ще? Висить тобі. Єдине питання, бачиш, тобто, якщо стаєш, тобто нам треба буде чуть-чуть зробити вход. Якщо ми будемо ставити, от чуть-чуть, поки що ніхто не дивиться, не дивиться нас. Нас один лайк. Чекай. Та він вмикається, вимикається. Ні, він вмикається, вимикається. Що ми робимо далі? Що завгодно може бути. Давайте проженемо всі пісні. А ці не обов'язково, якщо пару. Просто ми для трансляції, щоб потестувати звук, Так. як ми правильно Ну, поставимо, давай як зі 5, світлом. 5-10 хвилин ще трансляція, а потім ми вже зробимо закриту. Так. Тут не знаєш, що треба? Треба, напевно, буде колись мені купити шумодав, бо він ловить радіо. Я не знаю, просто, я не знаю, я не так чула. Я можу посунутися до близько. Дивися, що ще я можу зробити? Я можу ще зробити, щоб не було всяких шумів. Тягнути таку штучку. Вам зараз буде трошки шуміти, напевно, але... Так. Чи то не так? Чи то треба зняти ось цю? То треба зняти ось цю.
О, є, все, воно би не мало вловлювати. Але воно чомусь гуде. Я не розумію, чому. Радіо, це радіо. Тому що він звукознімачі ловлять ці шуми. Ну, давай, ще разочок, просто я послухаю, дай по акорді. Що заспіває? А давай по акорді просто. О, нормально. Нормально, класно, класно. Пара-пам-пам, парарарапам, пам-парам. От. Пам-парапам-пам, парарарапам, парарапам-пам, парарарапам, пам-пам-пам-пам, парам-парам. Пам-парарапам. Ти краще не плач, просто чекай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас. Пам-парарапам. Він список склав, перевірив не раз. Ось настане святковий час. Миколай крокує до нас. Пам-парарапам. Коли ти спиш, він бачить, все знає від батьків. Чи чемний, чи не чемний, був він записує собі. Тож часу не гай, сил не втрачай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас. Пам-парам-пам, діти чекають, подарунки мої, ліжок Миколай вже наповнити встиг. Миколай крокує до нас. Ми хлопці слухняні були, святий Миколай завітає до них. Миколай крокує до нас. Ялинка у кімнаті, прикраси моєї, наповнять радістю весь ці святкові ці вогні. Тож краще не плач, просто чекай, скоро до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас. Парарапам-пам, парарарапам, парарапам-пам, парарарапам. Миколай крокує, Миколай крокує, Миколай крокує до нас. Але треба було б потім ще послухати звук, ще гітара вас не глушила. Може я просто стою біля неї, мені здається, що я вас взагалі заглушив. Може я помиляюсь. Ну, трохи глушить, але потім послухаємо. Тобто ми ж зараз тестуємо. То Мене буде- більше Там буде непокоїть. запис? А? Запис буде? Та, звичайно. Мене єдине, що непокоїть, ну буду писати повністю від спочатку. Мене непокоїть цей звук. Цей звук, який є. Ну я можу купити подальку, що А це воно, ну, є такі штуки, так? на коштує так немало. Ні, то дивися, то може не треба купити на неділю, просто... Ні, ну дивися, вдома, дивися, це звукознімачі, це магніт. Вони ловлять шум весь. Вдома в мене А що воно може ловити, скажи? Кондиціонер? Там ми в центрі, тут купа всього, людей Ага. купа приборів. У мене вдома нічого не шумить взагалі. Ага. Але тут центр міста, Тут тут просто воно, я зрозумів. хвиль. Я зрозумів. і ні, це велика проблема, і тому всі гітаристи мають шумодав, а на концерті треба ще купа апаратури, і вони мають шумодава. І вони типа забирають цей шум. Воно забирає, а де воно чіпляється? Ні, воно ставиться, ти втикаєш ту педальку вже сюди. А, я І зрозумів. воно Добре. оці низькі Добре. шуми, вони їх відрізає. Типу, знаєш? Гаразд. Я зрозумів тебе. О, я тобі Так, відповідаю. дивіться, чи там, до речі, подивимося потім відео, чи там хто кривиться, чи я не бачуся, ми просто проаналізуємо трохи потім. Сильно. Ні, ті слова можеш викинути, є інші слова. Які Давайте, ні, Є інші дивіться, слова. давай ми зараз... Тебе є? Давай ми вже припиняємо трансляцію. І... Ні, як? Ми ще пару писати спитаємо і все. Можемо? Я хочу, щоб ми ще пройшлися без камер. То давай з камерою, ми не соромимося нікого. Та справа не в тім, то такий процес, який для камери важливий. Давай, я хочу ще з тобою одну пісню заспівати, при цьому звуку, щоб Микола послухав. Ну, давай Разом, ви разом, так? била Давай. любов. І знаєш що? І хочу, щоб ти
От ще шейкер, а ти шейком використовуєш чи не шейкер? За яку пісню? Так, яку-небудь. Мені цікаво, чи шейк не глушить нас, чи твій шейкер не глушить. То, що- Давай буду трошки стукати, ну, і послухаю. А що ми заспіваємо? Ну, це легенький ще, це не глушить. Та ми ж не знаємо, які там Ну, добре, частоти. добре. Я вже зараз послухаю. Давай крючком. Ей, крючком. О, так голосно. Ей, крючком залі крючком, ей, крючком залі крючком, горить пасачко. Ей, чекають париці, чекають париці, під нашим облачком. Ей, чекають париці, під нашим облачком. Ей, хоч би сте черкали, вечора до рана. Ей, яку вам не вийду, яку вам не вийду, бо я зруйнована. Ей, бо я не вийду, яку вам не вийду, бо я зруйнована. Ей, бо я зруйнована, ей, бо я зруйнована, забивована. Ей, лиш прийде діленьки, як я розкудала. Ей, лиш прийде діленьки, як я розкудала. Його реально чути. Гітара не глушить, гітара теж нормально. Ні, воно зараз нормально, шекер немає. Все. Значить, ми розібралися, яка відстань. Що потрібно, так. І ти запам'ятай, тут який Так, волюм. так, я запам'ятав. От так. Так, але воно реально його чути, тобто він голосний. Я думаю, той буде майже чути. Для чого ми взяли три? Для чого? Оцей найтихший, цей середній, а цей валить так, що всіх заглушить. Давай найтекстом. От та найтихший, оцей. Просто дивіться, ще може хвилин 15 я би додому. Вибачайте. Ну, я не знаю, зараз якийсь Patreon напише, що він хоче Грайте! про продовження. Да? Продовження свята! Що би таке старого, що ми пам'ятаємо співати? Не що колядку ми зараз співаємо. Колядку? Ні, не колядку, можна щось. А, то, що ми співали попередньо? Так, може все що заспіваємо. А що ми співали? Я би ще одну з твоїми шейками, ти там візьми один поцокай, потім інший Добре, поцокай. добре, Всі три пісні Добре, поцокай. протестувати. Ми просто потім на записі Я слухаємо, що було краще. Ну, що Я співали? знаю, що Лев не любить. Лев, поспівайте, нас люди дивляться. Його чутливі вуха дуже. Та скільки там дивиться, подивися, скільки. Скільки б не було, Двоє треба їх людей. Я і поважати. ще хтось. Скільки б не було, хай Та, не дивляться. важливо, вони наші патреони не будуть. Добре, і яку ми пісню співали, що ми зараз співали? Що ви зараз згадаєте? А світ мішачку то є без цього, та? Але там принаймні шейк. Давай тиха вода. Давай спробуйте все. Тут маєш, бо я так не пам'ятаю її. але- Ну ти що пам'ятаєш, що ти співаєш? Давай. Та була пишка, Я згадаю. Сам це знаю. Ні, там. Пішли. Як на горі він потросив, вже розсуминає, він зажелить, а не пускає. Він потросив, вже розсуминає, він зажелить, а не пускає. Бо на жаль, маленький бачить за
твоє серце мене поразило. Не забув я, лем тобі думаю, де я словом розмовляти маю. Не забув я, лем тобі думаю, де я словом розмовляти маю. Відчули різницю? Відчули. Я там по один той код лупнув, але я не ходу згадував. Ото останнє було таким сильним. Я ж кажу, це найжорсткіша штука. Я на ходу згадую пісню, так там декілька разів я трохи Оце? не ходив групою. І оце. А що було другим? Другим було яй. Ну, напевно, якщо було не Та я знаю, воно найлагідніше, найм'якше таке. Тут пісок. Тут пісок, а тут сюди такі якби насіння. Давай завершимо. Так? Ну все, Андрій. Кажи, Дякуємо, до дякуємо. Зустрічі дякую. В неділю? неділю! В неділю. Орієнтовно всім 20 будемо раді вас всім бачити.